Отож, панове, сьогодні поспілкуємося з вами про таку дуже просту, але дуже важливу тему в сфері бджільництва, як продукція, яка може для вас принести користь з пасіки. А верніше, це всі продукти бджільництва. Що ж ви можете виготовити на своїй пасіці? Або видобути свої пасіки? Це, напевно, буде правильніше твердження – видобути свої пасіки. Що вам можуть принести бджоли? Почнемо з самого головного продукту бджільництва – це мед. Меду в нас може бути багато. Мед у нас може бути дуже різний, який буде коштувати як по 55 гривень за кілограм, так і по 100 доларів за кілограм. Ми повинні це розуміти. Ми не обмежуємося медами, які є в нас в Україні. А в нас в Україні є там соняшник, гречка, ріпак, липа, весняне різнотрав'я, да, там яфин, закарпатський збір, і ще можна називати дуже довго. А є такі меда, наприклад, як ексклюзивні, там диня, малина, апельсин, лимон, грейпфрут, алмонд або мед з мануки. Найексклюзивніший і найдорожчий мед – мед з мануки. Розрекламований за рахунок своїх властивостей, які він несе. Мед з мануки поділяється на різні категорії. Тому перший ключовий продукт, який масово можна заготовляти на пасіках, відповідно, це мед. Станом на сьогодні мед можна продавати по різних цінах, але якщо ми говоримо про оптову ціну, за 1 кілограм це 55-60 гривень за кілограм. Дані на 2023 рік, травень місяць. Це дуже важливо, тому що кожне півріччя воно завжди змінюється. Далі, наступний момент, який є такий не менш важливий і не менш такий крутий продукт бджільництва, другий по своїй значимості на пасіках – це віск. Віск – це продукт бджільництва, який бджоли виготовляють за рахунок своїх оскових залоз, да, які в них є на черевці. І молоді бджоли, коли народжуються, мають таку здатність, вони можуть будувати стільники, в них класно працюють воскові залози, і вони чудово забезпечують сім'ю воском. Також ми повинні розуміти. Це другий продукт, але він не йде як основний, він йде як побічний. Тобто ми працюємо, пасіка сезон працює, старі стільники ми на перетопку видаємо, і в нас залишається там товарний віск, який міняється на вощину або продається на гроші. З нього можна виготовляти свічки, з нього можна виготовляти різні мазі в домішці, як не основа, а домішка. І з воску ми можемо також виготовляти різні там приспособи, які, щоб вони були герметичні, щоб через них не проходила вода і так далі. Коротше, віск широко використовується. Ну, основне, що, звісно, це свічки. І для потреб самих пасік. Третій продукт, який такий є значимий на пасіках, його виготовляється не так багато. Воскопродуктивність сімей. За один сезон по-різному бджоли вам можуть відстроїти стільників. Ну, в середньому там розраховуйте кілограм-два воску з одної сім'ї, ви можете відібрати. Да, там це виходить там 10 плюс-мінус рамочок темних, які ви вибракуєте з одної бджолиної сім'ї, плюс забрусний віск, який ви візьмете за рахунок того, що ви будете відкачувати мед, зрізати забрус, і цей віск вважається першої категорії, він очищається і стає дуже крутим, і саме його використовують в медицині. Також воск використовують ще для масок, маски для обличчя і так далі. Тож дуже крутий момент. І третій по значимості – це, навіть, що таке пилок. Чому пилок третій по значимості? Бо пилок пасічники можуть збирати, можуть не збирати. Тобто, ну, так само, як і мед, бджоли збирають надлишок пилку. Ми маємо на пасіках різну кількість пилку. Бджоли можуть по-різному принести пилок. І пилок можна збирати протягом всього сезону. І це не буде ущерб для сім'ї, тому що пилку ловлячи не весь пилок відбирають. І точно так само, як з медом, є та кількість пилку, яку ми можемо відібрати, собі забрати як товарний. Його потрібно класно просушити, його потрібно там класно очистити, тоді ми можемо торгувати пилком. Пилок їдять абсолютно всі. Можна їсти
багатьом людям, але потрібно зважати на те, що людина може мати якусь алергію на якусь конкретну, квітку. І пилкові зерна, як правило, викликають цю алергію. І що в медові, що в самому пилку. І ви перед тим, як консультувати людей по пилку, повинні розуміти, щоб в людини не було алергії. Ви повинні запитати, чи немає алергії на квітковий пилок. Тоді людям можна оскормлювати, ну, грубо кажучи. Це запас великий протеїну в чистому вигляді, це великий запас вітамінів багатьох груп, і це дуже великий запас здоров'я, в прямому смислі здоров'я. Частенько пилок вживають для стабілізації тиску, астматики вживають пилок, і люди, які займаються спортом, які хочуть наростити м'язи. Це був третій по значимості продукт бджільництва. На ньому ви також можете круто заробити. Там зараз от ми в своєму магазині продаємо пилок грам гривня. Ну або якщо там опт, то це буде там по гривень 300-400 за кілограм. По 200-300. Ну по-різному зараз там почнуть писати, де ти таку ціну бачив. Панове, потрібно шукати і можна знайти. В різні періоди, скажімо так, життя є різна кількість, є різна ціна на пилок. Четвертий продукт – це, звісно, прополіс. Четвертий прополіс – це є бджолиний, ну, можна вважати, клей. Що собою уявляє прополіс? Прополіс – це здір з дерев, з листків, бджоли збирають, ну, переважно це все-таки смолянисті такі, смолянисті виділення, які є на дереві, бджоли збирають, несуть вулик. Далі вони його там опрацьовують і використовують для замазки щілин, для знезараження своєї території, знезараження поліровки стільників і так далі. Тобто, і ще один дуже важливий момент прополісу, використання прополісу бджіл є. Перший, звісно, це замазка щілин, а другий – це коли в вулик щось потрапляє, наприклад, миша, вони її там вбивають, то для того, щоб вона не розкладалася, не смерділа, ну, грубо кажучи, бджоли заліплюють її прополісом. І тоді вона як мумія стає. Ну, тобто є муміфікаційні такі здібності в прополісу. Одна сім'я там вам за сезон, якщо націлено збирати прополіс, прополісу збірниками, різними решітками, там, його там шкребати постійно, головне бджіл не залишити на зиму без прополісу, то це приблизно 100-200 грам. Вартість прополісу там за 1 кілограм там 1,5-2 тисячі гривень. Також значно можемо, скажімо так, підняти ефективну економічну спроможність вашої пасіки. Де використовують прополіс люди? Люди використовують прополіс в медицині. Це дуже сильний антибіотик. Роблять різного роду настоянки. Найпоширеніша настоянка – це на спірту. І нею дуже круто збивати температуру. Особисто користуюся. Далі, другі такі моменти – це каплі роблять на водній витяжці прополісу. В уха, в носа, в очі. Кунюктивіт лікують і так далі. Тобто, теж дуже широко використовується в медицині прополіс. Є адсорбований прополіс, є от такі от, з прополісом мішають мед, люди вживають, ясне діло, це плюс для імунітету, плюс для вашого організму. Тому прополіс також такий цінний продукт. Ну, в першу чергу, це сильний антибіотик. Він має дуже сильні антибіотичні властивості, за допомогою яких знімає як зубний біль, так і головний біль. Далі. П'ятий продукт по значимості, на мій погляд, це маткове молочко. Маткове молочко. Що собою являє маткове молочко? Це така штука, така рідина, яку бджоли виділяють під час годівлі маточника і під час годівлі яйця личинки. Для того, щоб повністю репродуктивна система матки саме розвилася, а не була так, як в бджоли, недорозвинена, бджоли постійно личинку кормлять матковим молочком. Це є важливо. Маткове молочко завжди бджоли кладуть в надлишку в маточник. Як його добувають? Роблять прививку маток, закладають маточники, і потім там на 6-7 день, можу помилятися зараз в ці даті, зрізають маточник і забирають звідки маткове молочко, дістаючи личинку.
маткою молочко взагалі в середньовічній Європі називалося королівським желе, тому що доступ був лише у вельмож. Що робить матка молочко? Це дуже потужний запас вітамінів. Його потрібно з'їсти там, ну, кілька грам, не можна багато, треба кілька грам. Ви його будете їсти, і ваш організм буде завжди тонізовуватися. Особисто перевіряв на своїй пасіці, там, коли працюєш, знаходиш якісь маточники, зриваєш, їсиш ти маткове молочко. Я вам скажу, дійсно ефект відчувається, воно працює як, ну, грубо кажучи, допінг. Але це природній допінг, він абсолютно не шкідливий. В різних пропорціях це або буде вам як користь, буде так і вам не дуже добре. Тому маткове молочко. Вартість маткового молочка також там колосальна. Ну, наприклад, в нашому магазині маткове молочко представлено от в такій. Маткове молочко адсорбоване, воно зневоднене. Для того, щоб його зберігати, воно в стіках. І 10 стіків тут. Стік по 1,5 грама. 220 гривень за 25 стіків. Тобто не дуже дорого. Да. Але дуже класно піднімає молочність. Саме маткове молочко дуже круто піднімає молочність. Тобто жінки, які кормлять груддю, маткове молочко стимулює молоковіддачу. Такий момент. Маткове молочко, якщо ним займатися, це потрібно, по-перше, мати вже конкретний досвід, знання. Тому що ви просто так не можете дістати маткове молочко з маточника, його там кудись закинути і на цьому все. Потрібно витримувати сроки до одної години, тобто точність повинна бути до години. Потрібно витримувати період, потрібно витримувати температурний режим для маткового молочка, санітарний стан для відбору маткового молочка, тобто не просто в машині або на, не знаю, там, на диванчику в хаті, тобто це все повинно бути враховано. Далі повинна бути відповідна тара, воно повинно відразу морозитись в певний промежуток після забору його з маточника. Коротше, треба сноровка. Це не є складно, але треба розуміти, знати ці всі тонкощі. Ну і відповідно потім думати, куди його діти. Це по матковому молочку. Далі. Трутневий гомогенат. Що таке трутневий гомогенат? Трутневий гомогенат, по факту, це личинки трутнів, які вирізаються, вичавлюються. І от той сок, який ми отримуємо, це є трутневий гомогенат. Туди входить трутневе молочко, туди входять і самі личинки, які здавлюються. Ну, комусь це, типу, там гидко, але ті личинки дуже корисні. Оскільки трутневе молочко в собі має, або трутневий гомогенат, велику кількість репродуктивних чоловічих вітамінів, скажімо так, гормонів, то воно дуже класно піднімає потенцію для чоловіків. І якщо ви збираєтесь ввечері до дівчини, тяжко, втомлюєтесь, і ви маєте бджіл, закиньтеся, пару грам маткового молочка, ложку маткового молочка, там один до одного з медом, закиньтесь, повірте, Віагра ще там. В нашому магазині воно представлено як Ларинол, теж від компанії Апіпродукт. Є різні препарати, є різні медові суміші, куди входить трутневий гомогенат. Тому також дуже круто може підняти економічну силу вашої пасіки, тому що трутневий гомогенат – це теж побічний продукт. Ви ставите рамку, яка вам якось би, ну, в житті бджіл важлива, тому що ви лікуєте бджіл від кліща, але в цілому там, на результативність вашої сім'ї вона не впливає з точки зору тої використання тої рамки. Це вам буде плюс віск і цей трутневий гомогенат. Зробіть собі кілограм того щастя і можете там по 50-100 грам людям продавати. Це дорого. Наприклад, 200 грам, я останній раз зустрічав 200 грам трутневого гомогенату там в районі 400-500 гривень. Там 300-400-500, то есть як хто, або чистий вигляд, або з медом, дивляться там по-різному. Тож, технологія певна є, його відбору, вижимання, зберігання і так далі. Вивчаємо і користуємося. Но це ще, друзі, не все. Це ми назвали, здається, 6. Ідемо далі. Мало хто розуміє, але в бджільництві одним із продуктів бджільництва є самі бджоли, є розпліт. Тобто, ви коли працюєте, у вас, наприклад, пасіка в 50 бджолосімей,
і ви більше не хочете нарощувати, ви завжди можете сильних сімей весною продати бджолопакети. Цього року там ціна 1200-1300 гривень за бджолопакет. Навіть якщо ви по 1000 гривень реалізуєте, плюс 50 тисяч вам на життя. Да? І ці бджоли вам ще ж також дадуть меду. Хай трошки менше, але вони також вам дадуть меду, вам дадуть нормально ще заробити на медових продуктах. Тобто бджоли – це теж є основний, один із основних, але по бажанню, тому вони йде як додаток, товарів бджільництва. Далі. Розпліт. Якщо у вас бджоли, там, ну, скажімо так, м'ясної породи, коли матка червить дуже багато розплоду, і у вас є надлишковий розпліт, ви не знаєте, куди його дівати, ви можете робити оголошення. Головне, щоб ваші бджоли були здорові, і продавати розпліт в рамках. 200-300 гривень рамка, там, собі самі оцінюєте, наскільки ви там їх оцінюєте. Там, ну, в основному це там 250-300 гривень рамка. І продаєте. Плюс-плюс. Там з 10 сімей достали по рамочці. Плюс там пару тисяч вам на дорогу. Також дуже важливий такий компонент, на якому взагалі дуже багато виїжджає, це матки. Матки – це також продукт бджільництва. Для того, щоб виводити маток, треба мати певні знання, певну сноровку, розумітися в тонкощах до хвилини. Тобто, коли ви виводите маток, у вас там будуть графіки, у вас там буде певний промежуток часу, у вас там будуть певні ритми, і вам потрібно там до хвилини це все прораховувати. Чого до хвилини? Тому що коли ви робите прививку, наприклад, личинок, і на дворі жарко, да, і у вас немає приміщення, то ви це повинні робити або бистро, або талановито, там повинна бути відповідна вологість, там дуже багато є моментів, які повинні бути. Тобто це дуже зробити якісних крутих маток, зробити складно. Але матки на сьогоднішній день оцінюються від 100 гривень до там, 100 доларів за одну матку. Залежить від породи, якості, плідності, лінії, відомості, там дуже багато, і ваших маркетологічних здібностей. І ви можете виводити багато маток. Тому матки – це також один із продуктів бджільництва. Там реально пасічники за сезон там, з одної бджолиної сім'ї можуть там, зробити там, хай 200 маток, які можна продати. Да, можна більше, можна менше. Ну, я не беру там захмарні цифри, реально 200 штук зробити реально. Як за одну закладку ви там кидаєте там 2-3 прививочні рамки там, до 100 штук. Тобто 200 штук зробити реально. Считаємо, навіть неплідними їх продати. 200 штук по 100 гривень, там плюс 20 тисяч. Гарний результат. Гарний результат. Але це потрібно бути вже маткарем. Там трошки другий рівень кваліфікації пасічника. І це, панове, ще не все. Якщо ви пасічник, і у вас маленька пасіка, і ви розбираєтесь, наприклад, я цим користуюся, ви можете виготовляти на замовлення вулики, рамки, різні ящики, ну, коротше, дуже багато всього ви можете виготовляти на замовлення, те, що робиться руками в столярці, якщо у вас є столярка. Це також, я вважаю, один із продуктів, ну, вже не конкретно вашої пасіки, а результатів роботи, того, що ви працюєте на пасіці. Ви розбираєтесь в біології бджолиної сім'ї, і вам не треба пояснювати, чого дільний ховп, вона краще зробити 36 мм, а не 37, і ви його робите 36, тому що це практично краще. І це, панове, ще не все. Також ви бджіл можете використовувати для апітерапії, так званої. Апітерапія, я сюди відношу ужалення, бджолиний яд. Бджолиний яд також окремо можна збирати. Його ціну я не знаю, я ніколи не збирав, але його також можна окремо збирати. Це також один із продуктів бджільництва. Сюди я вже відношу підмор, настоянки, які ви можете зробити з цього всього діла. Тобто підмор – це ще один продукт бджільництва, панове. Тобто у вас там сім'я не перезимувала, або у вас там є природній підмор, який після зимівлі залишається, ви позбирали, їх висушили, у вас там вийшло, блін, 10 кг підмору, і там продаєте його там за гроші, які вважаєте там, за потрібні, дивитися середнього ринку, ви або робите настоянку підмору, яку дуже круто там, від спинного болю допомагає і так далі. І ще один продукт – це сон на бджолах. Тобто ви можете використовувати своїх бджіл вже як для екскурсії. Ви зробили красиву пасіку, зробили красивий епівулик, приводите туди людей, берете 300 гривень в час, вони там сплять, їдять мед, п'ють вашу медовуху, і ви таким чином заробляєте. Тобто пасіка може бути як туристичне місце. Сюди вже личинки воскової молі ми не будемо вносити. Хоча це теж, якби без пасіки цього б не було.
Тому теж можете настоянку личинок воскової молі робити, теж один із продуктів бджільництва. Також, панове, є ще, я пропустив, перга. Перга – це те, що ви можете діставати прямо з стільників за допомогою спеціальних приспособ, заморожувати, діставати, отримувати. Перга дуже цінується, вона також дорога, там більше 1000 гривень кілограм, але її складно добувати. Тому що перги в чистому вигляді там стільник знайти не так часто потрапляє. В принципі, я сказав, думаю, достатньо, але є ще один продукт, який я на сьогодні не буду озвучувати, тому що робилися дослідження по цьому продукту, робилися там певні моменти, і я не знаю, які там результати, я не знаю, чи вже використовується, тому не можна. Тому, панове, тим, хто додивився до кінця, якщо вам відео було корисне, я буду робити ще вам таких відео дуже багато, щоб ви були більш ерудовані в сфері бджільництва, щоб ви не були середньостатистичним пасічником, а щоб ви були крутим, прогресивним пасічником, який буде вести нашу галузь бджільництва до перемоги, до результатів. Будемо з вами співпрацювати і будемо змінювати світ бджіл на краще. Давайте разом рятуємо бджіл і збережемо світ. Підписуйтесь на YouTube-канал Beekeeper of Ukraine. Всім гарного дня, всім добра і на все добре. Опача, блін, а ще ж стільки всього можна було розказати. Та ладно, вже так довго віду. Йому, я ще скільки тут екстрактів, ще скільки витяжок, ще скільки всього можна мішати. Капець. Ну, в следующем відео.